Українські воїни ліквідували 790 російських загарбників за добу, що минула. Також сили оборони знищили 26 артилерійських систем, 20 бойових броньованих машин, 10 танків, 5 реактивних систем залпового вогню, засіб ППО противника та збили 12 ворожих БПЛА. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 2 липня такі. Українські воїни ліквідували більше як 229 тисяч 660 окупантів. Російська армія втратила 4052 танки і 7888 бойових броньованих машин. Знищено 4188 артилерійських систем загарбників. На 637 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 390 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 308 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшило на 6816 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3557 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1261 крилату ракету. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 583 одиниці. Дані уточнюються.